Цей поранений під час виконання службових обов'язків німецький вівчар наразі почувається добре. А ще донедавна хмельницькі ветеринари боролися за його життя. Зараз чотирилапий активний і знову готовий до служби. Ви знаєте, що ми тільки не лікували за цей час? Це не тільки стосується службових тварин, собак різних родів військ, але це і собак, і котів-переселенців вимушених, а також стосується паркових звірів. Професор ветеринарної медицини Кирило Чумаков лікує тварин вже 30 років. З 2018 року очолює мобільний ветеринарний шпиталь Національної поліції, який на другий день війни перетворився на перший військовий госпіталь ветеринарної медицини України. Раніше тут лікували службових собак. З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну почали лікувати усіх. Працівники госпіталю вже надали допомогу понад 5 тисячам тварин. З них 3,5 тисячі – домашні улюбленці вимушених переселенців, а також чимало екзотичних тварин. Ще у перші дні війни до Хмельницького евакуювали верблюдів, коней та інших тварин з Київщини та Харківщини. Десь перший місяць війни до нас поступило 2 зоопарки. Це зоопарк з-під Києва і зоопарк з-під Харкова. Дуже було хмельничанам цікаво, що по території Хмельницького гуляють верблюди. Я посміхаюся, але вже можу посміхатись, тому що ми їх всіх вже вилікували, підлікували і передали в реабілітаційний центр. Загалом тут працює 25 осіб. Частина з них періодично виїжджають у гарячі точки – надавати допомогу на місці. У складних випадках привозять пацієнтів до себе в госпіталь. Коли ми були в Бучі, маленьких 2 дівчинки принесли опалене лисеня. Ми його забрали з собою, привезли в Хмельницький, назвали Бучею. І от вона в нас і живе. Наразі тварина живе у Хмельницькому. Згодом у Бучі планують облаштувати парк для тварин, які постраждали. І тоді лисеня Буча повернеться додому. У мене робота така, я ветеринарний лікар, а тварини не винні, що вони є в прифронтових територіях, чи вони постраждали від війни. Був я і в Орзель, і Буча, і Ірпінь, і Дніпро, і такі міста, які я не можу зараз вам озвучити. Ми достатньо в багатьох містах вже були. Повернувшись із чергового виїзду, ветеринари не затримуються надовго вдома. У нас бувають такі дні, що ми навіть не лягаємо спати. Буває, що приїжджаємо, спимо потім сутки, двоє після цього. От такий в нас режим роботи 24/7. Приїхав додому, довго не поспиш, треба їхати на роботу, на службу, тож тут пацієнти чекають, тут треба йти в операційну, тут треба йти в стаціонар, тут треба дивитись хворих. Попрацювали тут недільку-дві, вже треба виїжджати, вже є постраждалі десь. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.